Вітаю, в ефірі програма «44 хвилини» і в студії для вас працюю я. Мене звати Михайло Шуманов. Далі будемо говорити про таке. Україна святкує День Збройних Сил. Кінець фейковій дружбі. Верховна Рада припинила дію договору між Україною та Російською Федерацією. Припиниться ця дія в квітні 2019 року. Росія прагне ізолювати та дезорієнтувати наших моряків, аби ті дали свідчення, які вигідні Кремлю. Про це повідомив адвокат полонених. І у студії в мене народний депутат Олександр Кодола, фракція «Народний фронт». Пане Олександре, добрий вечір. Добрий вечір. Та політолог Антон Кучухідзе. Добрий вечір. Добрий вечір. Ви також можете взяти участь у нашій розмові. Телефонуйте 0800 21 51 40. Телефон на вашому екрані. Уже 25-го Україна святкує День своєї армії. Це почало робити ще з далекого 1993-го. До 2014-го фактично армію розвалювало. Але саме останні 4 роки і суспільство, і влада зрозуміли, що це єдиний фактор стримання російського агресора. Про нову зброю армії, про цілі і завдання дивимось в сюжеті. Далі випробування нової протикорабельної ракети «Нептун». Вона здатна відправити на дно ворожий корабель, який перебуває на відстані у 300 кілометрів. Наприклад, досягає Керченської протоки з будь-якого місця на узбережжі Азову. За півгодини після випробувань міністр оборони з явним задоволенням говорить про зміцнення Збройних сил України. Я вже маю відео. Заступник міністра знаходиться на місці. І ця робота продовжується, вона буде продовжуватися і по іншим напрямкам. У першу чергу Збройні сили зміцнили протиповітряну оборону, потім посилили і протитанкові можливості. Американський протитанковий комплекс «Джевелин», який цьогоріч отримали Збройні сили, це вже політична перемога, кажуть у Міноборони. Та чіткий сигнал агресорові. Нова зброя українського виробництва для наших бійців. Вони отримують і модернізовані БТР, і нові системи, такі як самохідка «Богдана». Та і у «Джевеліна» є сильний конкурент «Стугна». Ну, перше, я хочу сказати, що незвично бачити міністра оборони в костюмі і в кроватці. Вам звично? Ну, сьогодні, очевидно, урочисті події, тому... Ні, у нас же тепер цивільний міністр оборони. Так. Ну, це одне іншому не заважає, да, коли вони на випробуваннях, наприклад, у мене на Чернігівщині, звідки я родом, і Гончарівськ, і Десна, там, де наші проходять тренування і таку бойову закалку військові танкісти і так далі. Тому, звичайно, там всі міністри і президенти, вони в формі. Тому я би на це не звертав увагу, але в першу чергу хотів би привітати всіх наших військовослужбовців Збройних сил України з нашим національним святом, Днем Збройних сил України. Всіх, кого це стосується, хто присвятив своє життя службі військових підрозділах, хто захищає нашу державу, хто стоїть на сторожі національної безпеки і оборони, звичайно, ми пишаємося нашими воїнами. І щодо армії, хочу сказати, що ми дякуємо, в першу чергу, нашим хлопцям, хто відродив наші Збройні Сили з руїн після того, що нам залишив Янукович після Революції Гідності. Сьогодні у нас одна з найкращих армій світу, якою ми можемо пишатися, яка дала гідну відсіч військовому агресору Російської Федерації, яка сьогодні захищає всю нашу країну. Завдяки ним ми маємо сьогодні на більшості території мирне небо над головою. Тому слава нашим Збройним Силам України і слава Україні, звичайно. І героям слава. Але ми розуміємо, що все одно немає нічого ідеального в світі. Ну, наприклад, так чи інакше, волонтери досі допомагають війську. Тобто, наприклад, українське військо поки що, на жаль, ані державний бюджет не потягне, ті самі тепловізори, снайперські приціли. Ну, там багато техніки, насправді, є. От коли вже будемо переходити потрошки і до стандартів НАТО, і, власне, отримувати техніку там 4-5 покоління, літаки 5 покоління? Дивіться, однозначно велика заслуга волонтерів, всіх меценатів, хто підтримує Збройні Сили. В 2014 році саме завдяки їм ми вистояли, саме завдяки волонтерам. Сьогодні, звичайно, волонтерський рух
не такий потужний, як був на початку, тому що я також дещо маю до цього відношення. У мене багато помічників. Моя команда на Чернігівщині, багато хто з них є волонтерами, допомагають і до сих пір періодично, там мінімум раз в місяць їздять на схід з волонтерською допомогою. Але хочу зазначити, що от ми проголосували державний бюджет. Я наголошу, що п'ятий рік поспіль в державному бюджеті закладено на нацбезпеку і оборону 5% ВВП. Не кожна країна НАТО сьогодні закладає такі цифри в державному бюджеті. Сьогодні, якщо говорити в грошових одиницях, то це більше 170 мільярдів гривень закладено в державному бюджеті на нацбезпеку і оборону. Це дуже значні цифри. Звичайно, що хочеться, щоб ці цифри відчули і наші військові на передовій у вигляді і гідного забезпечення, і матеріального, і всього, що потрібно для боротьби, і зброю сучасну, да, боєприпаси і так далі. Тому от ми щойно бачили в сюжеті випробування і ракет. У нас достатньо потужний ракетно-будівний комплекс в нашій державі. Танкобудівна галузь. Тому, я думаю, дасть Бог, ми це все відродимо з колін. І на сьогоднішній день я однозначно скажу, що у нас одна з найкращих армій світу. Це без перебільшення. Я не знаю, не хочу сперечатися, але, звичайно, якщо порівнювати, це зараз до вас, пане Антон, звертаюсь, порівнювати з 14-м, зараз солдати і вдягнуті, і взуті, і головне нагодовані. Але от мені здається, я не хочу зараз нічого поганого казати. От в 14-му, коли добровольці йшли, величезна була мотивація, і на контракт люди записувалися, патріотизм. Зараз, звичайно, також є багато великий рівень патріотизму, але чомусь от цифри показують, що почали звільнятися, не продовжувати контракти, звільнятися, кажуть, ну недостатньо грошового забезпечення. Це очевидна проблема. Однак при всіх цих проблемах абсолютно не треба зневажливо якось ставитись до наших воїнів, до нашої армії. Повага їм однозначно. Однак те, про що ми зараз говоримо, це більше політичні речі і економічні. Тобто це буде завжди доти економіка не відродилась. Тобто у нас падіння ВВП за 2014 рік склало більше 16% за даними Міжнародного валютного фонду. Тобто зараз за найкращих сценаріях і те, що уряд декларує, по 2%, як Європейський Союз говорить, починається відновлення. Тобто ми ще не вийшли в нуль з показниками якраз таки кінця 2013 року. Тому, якщо ми подивимось на передові армії світу, то це насамперед передові економіки світу. Це і Сполучені Штати Америки, зрозуміло, і Великобританія. Найбільші військові бюджети вони мають, Саудівська Аравія. І навіть для порівняння, так, Російська Федерація. В них більше 60 мільярдів доларів витрачається на оборонний сектор. У нас 6,1 мільярд доларів. Тобто у нас є куди рости. Якщо дивитися в регіональному сенсі, так, то для мене такий яскравий приклад, якраз таки в контексті політичних, якраз, це те, якою може бути відповідь держави, коли російська сторона провокує тебе. Ті події, які були в Керченській затоці, мені нагадали ситуацію 2016 року, коли російські бомбардувальники декілька разів залітали на суверенну територію Туреччини, і попередивши декілька разів, вони просто збили бомбардувальник. Штурмовики були. Так, достатньо жорстко відповіли. А чому жорстко? Сильна армія, яка пов'язана з сильною економікою. Зрозуміло, що вони є членами НАТО, однак в тій ситуації Туреччина була одна на один якраз таки з Російською Федерацією. Тому це приклад, до чого треба йти і розраховувати на те, що коли у нас ще економіка не відродилась, як там по експортних показниках, по промисловості, тому що якщо ми візьмемо Донбас, то ми втратили більше 20% промисловості. Доти ми це не відновили, тому важко можемо говорити про те, що буде збільшена заробітна плата, будуть закуплені найновіші сучасні технології, те, що державні підприємства отримують більше замовлень. Тобто економіка і військово-промисловий комплекс дуже взаємопов'язані речі. Це одна сторона питання. Друга сторона питання про те, що говорять наші західні партнери, це стосується не лише військового сектору. Однак ця проблема дуже сильно є якраз таки в цьому секторі. Це питання корупції.
і якраз реформування НАТО по стандартах в тому числі, і вони нам рекомендують, як правильно здійснювати і державні закупівлі в сфері оборони, як зробити ці всі процеси більш транспарентними для того, щоб вичистити корупцію з усіх органів державної влади. Тому таке комплексне питання – відродження економіки, боротьба з корупцією, і тоді ми матимемо і більшу заробітну плату для армії, більше забезпечення. А те, що волонтери підтримують, це надзвичайно чудово. Тобто навіть якщо у нас буде ідеальна армія, але народ буде за позовом душі підтримувати армію, то це я вважаю чудово. Ви знаєте, я не просто так же згадав волонтерів. Я просто вчора мав розмову з Діаною Макаровою. В неї є власний фонд, вона його започаткувала ще в 2014 році, якщо не помиляюсь. Так ось вона допомагає українській армії, тобто розпочала це все з Майдану, потім АТО. Вона каже, на жаль, українські військові, генералітет, дуже не любить, коли їх критикують. І, відповідно, волонтери – це не єдині люди, які бувають на передовій, і які бачать, що відбувається. Ну, наприклад, там вона казала про надто ще радянські статути всі, що, ну, там багато проблем. Але от згадала, наприклад, таку проблему про те, що я про неї постійно кажу. Четвертий рік у нас в Україні йде війна, досі не побудований, наприклад, завод з виробництва набоїв звичайних для автоматичної зброї. Тобто був Луганський завод, зараз взагалі ніякого немає. Це добре, коли країни Прибалтики нам допомагають, тому що в них там ще запаси з Радянського Союзу залишилися, а у нас-то вони так чи інакше закінчуються, особливо коли склади вибухають. Ну, проблема є. Я можу погодитися з колегою, що дійсно через анексію Криму, окупацію Донбасу, ми втратили понад 20% економіки України. І коли в той же час проти нас розпочалася справжня війна, перше питання і пріоритет номер один до сих пір у нас залишається – це захист нашої країни, питання нацбезпеки і оборони. Звичайно, для цього всього треба кошти, ресурси і дуже багато ресурсів. Тому тут декілька аспектів. Ви правильно говорите щодо своїх підприємств, да, оборонної промисловості, і вони у нас достатньо потужні. Ми виробляємо танки, да, ми виробляємо ракети. Є питання по стрілецькій зброї і по патронам, да. Але поки що у нас достатньо тих складів, які нам залишилися в спадок. На жаль, дуже багато вже вибухнуло, зокрема у мене на Ічнянщині, ми говорили з вами там в попередніх програмах. Але на, скажімо так, я думаю, на декілька років вперед у нас цієї потреби такої нагальної не буде. Тобто у нас є все необхідне для гідної боротьби. Я говорю про боєприпаси, про снаряди, про патрони. А загалом, звичайно, треба думати про те, щоб випускати сучасні боєприпаси для сучасної зброї. Тому що ми ж не можемо воювати весь час там на радянських, да, на радянському оборонпромі, на автоматах Калашникова і так далі. Сьогодні дуже багато сучасних зразків озброєння, для чого потрібні тепловізори і все інше. І снайперські гвинтівки, які також ми, до речі, розпочали вже виготовлення. Тому я думаю, що все буде добре. Головне бути єдиними в боротьбі за захист нашої національної єдності, нашої суверенної території. А для цього, я думаю, у нас все є. Ми на цьому тижні відзначали, до речі, День волонтера. Вчора. Тому, да, тому хочемо подякувати всьому волонтерському руху. Ще раз наголошу, що саме 2014 рік – це в тому числі, не в тому числі, а в більшості заслуга волонтерів і всіх українців, які об'єдналися в боротьбі проти агресії Росії. До речі, от питання, якою має бути українська армія? Це має бути професійна контрактна, чи частина, як зараз, все-таки має відбуватися призов юнаків? Тобто є різні системи, наприклад, там в Ізраїлі служать всі, в Швейцарії там інша система. Ну, тобто, от, на вашу думку, який ідеальний для України варіант? Зважаючи на те, що ми в стані війни. Ну, дане питання, воно завжди вирішується з точки зору нагальних загроз безпеки. Враховуючи те, що у нас активна фаза загрози нашій територіальній цілісності і суверенітету, то змішаний варіант, він на даний момент абсолютно прийнятний. Якщо у нас така загроза залишиться, а скоріш за все вона залишиться, це на довгі роки, але буде економічне відродження, ну, називаємо так, українське економічне диво.
І якщо в нас буде вистачати коштей, то тоді абсолютно можна і переходити на контрактну армію. І тоді у нас, скажімо, рівень фаховості буде надзвичайно високим. Насильно нікого не будуть заштовхувати в армію. Тобто є завжди суб'єктивні речі. А це все буде цілеспрямована робота якраз таки з боку якраз таки людей, які цілеспрямовано йдуть служити і професійно цим займатися. Тобто це і інший рівень і медичного забезпечення воїнів, тому що сьогодні є велика проблема якраз з реабілітацією. Нам Німеччина допомагає, нам інші держави по НАТО допомагають, як фінансами, так і з точки зору прийому щодо реабілітації наших воїнів і так далі. Тому тут завжди треба дивитися. Рівень загрози плюс, що нам дозволяє економіка. Дозволить нам економіка мати професійну армію, то це абсолютно чудовий варіант. Однак найголовніше стратегічне питання – це здатність захистити територіальну цілісність. Тому ось спочатку на це орієнтуємось, потім два питання. Ваша думка яка? Ми поступово переходимо на контрактну армію. Звичайно, що саме професійні військові, ті, хто мають цим займатися. У кожного з нас своя професія, правильно? Журналіст, вчитель, лікар і так далі. Тому так само і військові – це ті люди, які проходять вишкіл, які вчаться у вищих навчальних закладах військових, да? Які проходять спецпідготовку, які живуть цим. Це служба, військова служба. Звичайно, тільки контрактна професійна армія – це і стандарти НАТО. Ми ухвалили, до речі, в цьому році закон про нацбезпеку, де максимально наближуємося до стандартів НАТО. І це такий основний крок для нас, я вважаю, що стосується вступу до НАТО, до Євросоюзу. І навіть ми зараз в Конституції закріплюємо цей неухильний курс до Євроатлантичного Союзу, до Європейського Союзу. Це нормально. Давайте ще про один крок Верховної Ради згадаємо. Тепер нарешті офіційно не дружимо. Парламент проголосував за припинення дії договору між Росією та Україною. Хто підтримав цю ініціативу, а хто ні, далі в матеріалі. Верховна Рада припинила дію договору про дружбу України з Російською Федерацією. Президентський законопроект підтримало 277 народних обранців. Натомість депутати представляли альтернативні законопроекти та пропонували розірвати усі дипломатичні договори з Кремлем. Проте таких ініціатив більшість не підтримала. Коли президент подав цей законопроект, запізнілий, так, ми до нього зареєстрували альтернативним той наш перший 2016 року про розірвання всіх договорів з Російською Федерацією. Уже традиційно законопроекти щодо країни-агресора не підтримують опоблоківці. Будуть опять накаляться страсть вокруг взаємоотношення з Російською Федерацією. Я вважаю, що розтяження договору – це ошибка. Нардепи пояснюють, що документ розірвати неможливо, тому Рада фактично відмовилася продовжити його дію. Припинення дії відбудеться відповідно до процедури. Припиниться ця дія в квітні 2019 року. Договір про дружбу затверджував рівні суверенні стосунки обох держав та їхню співпрацю. Та після агресії Росії у Криму, яка завершилася анексією півострова у березні 2014 року, цей договір був порушений. Ну от всіх турбує питання, чому саме зараз вирішили це зробити? Дійсно, була сьогодні дискусія певна в сесійному залі, і можна по-різному трактувати. З одного боку, була така думка, що якби там розірвало набагато раніше, то було б складніше там визволяти наших полонених і так далі. Але однозначно, яка може бути дружба з країною-агресором, з країною, яка вбиває наших українців, яка розпочала відкриту війну, якщо там Крим умовно захоплювали зелені чоловічки, да? Невідомо хто. Ну так вони це преподносили. Там Донбас – це інша історія. Сьогодні в Азовському морі була відкрита агресія під прапорами Російської Федерації проти наших українських військових. Сьогодні наші військові в полоні, вони є військовополоненими, тому однозначно, що я сьогодні підтримував це рішення, я голосував за розірвання так званої дружби, її давно вже немає. Сьогодні є брудна така підступна агресія Російської Федерації проти нашої держави, проти України. Тому це перший крок, а звичайно, я вважаю, що треба розірвати будь-які договори, а у нас їх сьогодні більше 300 на хвилиночку. Нам треба розірвати дипломатичні стосунки,
Тобто ви за те, щоб розірвати дипломатичні стосунки? Звичайно. В тому числі. Візовий режим, наприклад. В тому числі. А як же? Якщо ми там говоримо консульський захист, його не буде, якщо ми розірвемо дипвідносини, то сьогодні ніякого консульського захисту і так немає для українців. Сьогодні кожному українцю треба розуміти, що якщо він їде в Москву, в Росію, він в будь-який момент може бути затриманий, арештований і таким самим полоненим бути політв'язням Кремля. Тому це наш ворог на сьогодні, і вже давно не брати недружня країни. Ніяких відносин, ні торгівлі, ні економічних стосунків у нас не має бути з країною-агресором. Але торгівля досі є і навіть збільшується, вони виявляються. Ну, оце питання до тих, хто торгує. Я хочу ще важливо зазначити, ми голосували сьогодні і підтримали законопроект президента. Але де був президент? Чому він сьогодні не представляв цей законопроект, такий важливий? Да? Чому не було міністра закордонних справ Клімкіна? Це ж їх відповідальність. У нас президент відповідає за нацбезпеку і за зовнішні стосунки, за зовнішню політику. І таке важливе питання сьогодні у нас ніхто не доповідав. Тому так само ми ставили ці питання, і ми хочемо почути, що буде далі, який план у президента, у міністра закордонних справ далі. От ми розірвали договір про дружбу. Що далі? Ми нічого не робимо, або є конкретний план дій, конкретні кроки. Ці питання відкриті поки що. Ну, до речі, цікаво. Я майже всі міжнародні угоди, там, от, наприклад, починаючи з Будапештського меморандуму, угода про дружбу, співробітництво. Тобто є сторони, але немає відповідальності цих сторін за порушення. Тобто, якщо згадати будь-яку юридичну угоду, там є. Ну, тобто, це комерція. А з іншого боку, в дипломатії відповідальності країн немає і не прописано. Такою є складна природа міжнародного права. Якщо ми говоримо про Будапештський меморандум, то це взагалі треба звикнути з тим, що це не юридично обов'язковий документ. Жодним парламентом, підписантом цього меморандуму, він не був ратифікований. Тому з точки зору національного права України, він не обов'язковий для виконання. Це політична декларація. Щодо угоди цієї про дружбу. Що стосується договору про дружбу, то тут питання надзвичайно складне. Тобто його можна поділити на три складові. Перша – техніко-юридична, друга – політична, третя – геополітична. Що я маю на увазі техніко-юридичної? Я прихильник позиції, що треба було припиняти положення цього договору, які не вигідні Україні. Тому що пан Клімкін якраз таки, і я вас підтримую в тому, що він мав доповідати, звичайно. Він у вересні 2018 року, коли ноту було відправлено Російській Федерації, згідно процедурі, сказав, що зрозуміло, що дружби давно нема, однак цей договір допомагав нам в судових позовах відстоювати наші інтереси. Тому що це був єдиний міжнародно-обов'язковий документ, де Росія зазначила, що вони поважають нашу територіальну цілісність і розглядають нас як рівний суверенний суб'єкт міжнародного права. Тепер виникає логічне питання з точки зору техніко-юридичного. Чим ви будете далі підкріплювати свою позицію? На це відповіді нема у Міністерства закордонних справ. Залишається лише сподіватись, що вони знайдуть інші юридичні аргументи, хоча їх, в принципі, крім цього договору, нема. Тому навіть президент змінив свою позицію. В квітні 2018 року він зробив офіційну заяву, що він негайно внесе проєкт закону про припинення окремих положень. Тобто, ми залишаємо те, що нам не вигідно, а те, що нас не влаштовує, ми визнаємо нікчемними. Це техніко-юридична позиція. Але, здається, одностороннє так зробити дивним чином. Тобто, з цим має все одно погоджуватися Росія. Ні. Якщо Російська Федерація його абсолютно не виконала, то у нас є як моральне право, так і в рамках цього договору діяти так, як нам треба. Тобто, після агресії вже, дуже важко говорити, про що там погодиться Російська Федерація. Просто реально не треба було допускати помилок Грузії, коли в них не вистачало якраз таких, здавалося б, юридичних фактів для того, щоб виграти позов у Міжнародному суді ООН проти Російської Федерації. Весь світ визнав, що то була агресія, однак юридичного рішення не отримали. Це техніко-юридичний момент. Чому зараз я кажу про політичну складову? Просто багато міфів, а це таке болюча тематика, як для міжнародника, почали говорити, чому парламент, там же ж процедура прописана. Та все дуже просто. Є стаття 24 Закону України про міжнародні договори України, яка передбачає, угоди, які були ратифіковані парламентом України, припиняються у вигляді Закону України.
Тобто парламент, згідно нашого законодавства, мав за це голосувати. Тобто ноту направили, однак парламент мав проголосувати. Це перше. По-друге, ну, політично так збіглось. У нас початок передвиборчої кампанії, і те, що 1 квітня 2019 року спливав те, що за півроку ми мали подати якусь інформацію. Або ми припиняємо, або окремі положення припиняємо, або ми починаємо переговори з Російською Федерацією щодо цього. І третє, геополітична складова. Міжнародне право – це один з механізмів тиску і доведення своєї правоти. Однак, Україні потрібна, по-перше, сильна економіка, по-друге, сильна підтримка західних партнерів у вигляді більш жорстких санкцій проти Російської Федерації, які реально будуть привносити шкоду її економіці і її так званим стейкхолдерам. Тобто людьми, які володіють всіма капіталами в Російській Федерації. І американці якраз дуже правильно роблять і те, що відповідає інтересам України. Протидія Північному потоку-2. Там багато хто каже, що це американці заради себе з рідженого газу. Та будь ласка, однак це ж влаштовує Україну, щоб не було Північного потоку-2. Тобто такі санкції, така підтримка Заходу, плюс підтримка інвестиційна, не лише кредитна, а інвестиційна, щоб відродити максимально швидко нашу економіку і сприятиме тому, що ми станемо сильнішими і будемо більш ефективно захищати наші національні інтереси. Тому природа цього договору, вона така складна. Тобто, хто чим керується? Хтось керується політичною доцільністю, хтось керується можливістю подати до Міжнародного суду ООН, а хтось говорить, що міжнародне право взагалі ну, фікція, головне, щоб ти був сильний. Тобто і та думка має право на існування. Однак проблема в тому, що я повністю погоджуюсь з народним депутатом, що люди, які відповідають за зовнішню політику, не дають чітких відповідей на складні питання. Одне з складних питань. Зараз невідомо від МЗС. За яких умов Російська Федерація підпише договір з Україною, де визнає Крим українським? Коли це станеться? Тобто, з цієї точки зору, що виходить? Тобто, будь-які дії Російської Федерації агресивні проти України після припинення цього договору, ми вже не можемо подавати в суд, тому що нема зобов'язання. Ми їм розв'язали руки. Як з цього виходити? Відповіді нема від відповідних служб. Тому природа надзвичайно складна, дипломатія річ тонка, тому я все ж таки залишаюсь прихильником того, що треба було припиняти ті положення, які нам невигідні, для того, щоб тягати Російську Федерацію по судах. І по всіх позиціях, в принципі, ми вигравали б. Зараз юридично, якщо не знайдемо шлях, будуть проблеми. Ну, так чи інакше, Росія буде залишатися географічно, принаймні, нашим сусідом. Ми про це поговоримо трошки пізніше. У нас зараз на зв'язку екс-міністр закордонних справ України Володимир Огриско. Пане Володимире, добрий вечір. Да, вітаю вас. Ми якраз тут згадували, власне, сьогодні парламент розірвав угоду про дружбу між Росією і Україною. От, на вашу думку, ви як дипломат можете дати відповідь, чому майже у всіх міжнародних угодах не прописана відповідальність сторін, якщо угода порушується будь-якою стороною? Ви знаєте, я вас погано чую, але я так і одначе уловив зміст вашого запитання. Але хочу вам почати з того, що сказати, що я не погоджуюся з думкою вашого попереднього гостя, що розірвання договору ускладнить наші відносини з Росією. Їх вже не можна ускладнити. Вони перейшли в ту точку, яка не підлягає в даному випадку ще, ну, ще більшому ускладненню. Росія міжнародним співтовариством визнана агресором. Це очевидні речі. Анексія Криму не визнана міжнародним співтовариством. Це доведено ну, вже навіть кількома резолюціями ООН, хоча вони не є обов'язковими для Росії, але це дуже серйозний політичний аргумент для будь-якого суду. Слава Богу, у нас почали зараз відповідним чином збирати докази. Нарешті запрацювала система, яка буде використовуватися, в тому числі міжнародними судами, для того, щоб аналізувати ці конкретні речі. Плюс, якщо ви згадали про ООН, то ще в далекому 1974 році Генеральна асамблея прийняла резолюцію, де два визначення агресії. Всі дії Росії підпадають 100% під це визначення. Тобто для міжнародних судів
наявність чи відсутність в даному випадку договору вже ролі не грає. Тому що на момент здійснення російською стороною агресії це чітко і ясно зафіксовано. Що буде далі? Далі, по ідеї, має бути покарання країни-агресора. Це робиться через Раду безпеки ООН. Оскільки Росія в цій раді, то ми бачимо, результатів не буде. От тоді включаються інші способи покарань, які називаються санкціями. Вони поки що слабенькі, але це зовсім не означає, що якщо до них повернуться справді обличчя, що Росія не відступить. Бо якщо зараз би провели низку дуже точних і дошкульних для Росії кроків, то, повірте, відповзуть і ще будуть вибачатися. Зрозуміло. Дякуємо, пане Володимире. Володимир Огризко, міністр закордонних справ з 2007 по 2009, якщо не помиляюсь, України був з нами на зв'язку. А от питання все-таки повернемось до того, що Україна, так, Україна і Росія так чи інакше географічно країни-сусіди. Яким чином Україна має вибудовувати в майбутньому чи просто чекати зміни політичного режиму в Росії? Я розумію, що ми маємо зміцнювати армію, готуватися до найгіршого, але все одно таким чином, принаймні там через 10, 20, 30 років, ми маємо налагоджувати стосунки, в тому числі і дипломатичні. Чи просто чекати зміни режиму? Дивіться, наразі сьогодні так питання не стоїть. Да, я думаю, що поки Росією керує Путін, то ніякого зміни політичного курсу ні в Росії, ні в Україні не буде. Питання в іншому, що кожен має займатися своєю справою. От коли я згадував і президента, і міністра МЗС, то це конкретно ці люди, це їх відповідальність. Да? І мало того, що вони не були сьогодні присутні, не доповідали цей важливий законопроєкт. Саме головне, про що я говорю, я не розумію, що вони далі пропонують. Який план дій наступний? Да? Ми розірвали договір про дружбу і все, чи завтра вони вносять ще якісь законопроекти про розірвання інших угод? Чи ми розриваємо дипвідносини, на чому я наполягаю особисто і наша команда? Тобто нам треба розуміння, щоб ми так само і на міжпарламентському рівні, тому що ми багато роботи як народні депутати проводимо в різних міжнародних асамблеях, на різних зустрічах з нашими міжнародними партнерами. Я можу висловлювати свою особисту думку, але у нас має бути єдина позиція держави, правильно? І оцієї позиції, на жаль, сьогодні ми не почули. Ще одну тему обов'язково хотілося б згадати. Ізолювати та дезорієнтувати наших моряків прагне Росія. Мета – змусити військовополонених українців надати ті свідчення, які вигідні Кремлю. Про це заявив адвокат Микола Полозов в ексклюзивному коментарі нашому каналу. Він зазначив, на початку тижня подав всі необхідні документи для зустрічі з арештованими моряками. Утім, у СІЗО Лефортово, де вони наразі перебувають, Полозову досі не відповіли. Пока российские власти занимают такую выжидательную позицию, они полностью заблокировали все возможности доступа к ним, как со стороны консулов, так и со стороны адвокатов. И наша главная задача – попытаться вот эту блокаду прорвать. Нагадаємо, 25 листопада російські прикордонники обстріляли три українські судна з 24 членами екіпажу. Затриманих моряків-окупанти безпідставно звинувачують в порушенні кордонів Росії. От на вашу думку, коли дипломатичними методами, можливо, знову ж таки, санкціями. Неважливо, я підозрюю, що родичам цих моряків все одно, яким чином Україна або західні партнери будуть намагатися повернути їх назад до України. От яким чином і коли це може статися? Дуже важко про це говорити, тому що тут немає єдиної процедури, виконавши яку можна повернути наших моряків до України. Завжди з 14-го року питання обміну полоненими знаходиться в суб'єктивній залежності якраз таки в Російській Федерації. Військовий конфлікт, там прапори Росії, тут прапори України, тобто можна вважати їх військовополоненими, є процедура повернення. Так, є Женевські конвенції, які визнають якраз таки наших громадян саме військовополоненими. Однак ви ж розумієте, що Російська Федерація читає міжнародне право так, як їм потрібно. Тому ми говоримо про суть питання. Це, знову ж таки, суб'єктивний підхід. Як там в Кремлі вирішать, тоді, можливо, видадуть, а можливо, не видадуть. Тобто, я не можу вам точно сказати, навіть якщо санкції посилять, буде тиск,
Навіть якщо ми всю армію під кордон підгонимо, так, це не факт, що вони віддадуть наших моряків. Тобто завжди питання обміну полоненими і в тристоронній контактній групі знаходилось суб'єктивні залежності. І інколи навіть, зверніть увагу, що питання полоненими намагались вручити як золотий ключ окремим майбутнім політичним діячам. Угу. Тобто ось така специфіка цього процесу. Пане Олександре, на вашу думку, що Україна має робити, щоб повернути в тому числі і моряків, в тому числі і політичних заручників Кремля? Того самого Сенцова, Гриба, Балуха, їх понад 50. Це понад 50, можна говорити, в'язнів Кремля. А сотні у нас, по суті, таких самих хлопців, ще військовополонених, да, які були там десь затримані, заарештовані на окупованій території, на Донбасі, хтось в Криму і так далі. І, на жаль, мені здається, що цього року у нас взагалі не було жодного обміну полоненими між Росією і Україною. Це дуже велика проблема. Дійсно, Росія сьогодні не дотримується ніяких міжнародних норм, якихось конвенцій, міжнародних прав громадян і так далі. І тут, по суті, вирішує одна людина. Путін. Да, віддавати чи не віддавати. Пам'ятаєте історію по Савченко, да, як довго вирішувалось по Надії Савченко і так далі. Тому, звичайно, нам треба використовувати всі механізми. І завдання номер один, і всі наші, і ці моряки, і всі інші повинні знати, що українська держава зробить все необхідне для того, щоб повернути їх додому, на свою батьківщину, до своїх рідних. Любими методами. На міжнародному рівні продовжувати санкції однозначно – це один із головних таких механізмів, який дійсно діє. Звертатися до наших міжнародних партнерів, до Сполучених Штатів, до Євросоюзу, не просто висловлювати занепокоєння, а конкретно рішуче діяти. Тому будемо працювати на всіх фронтах для того, щоб повернути наших українців, наших військових, наших героїв додому. Але це дуже складний процес і поки що ніяких гарантій будемо сподіватися. Тут немає. 44 хвилини ефіру добігли кінця. У мене в студії були Олександр Кодола та Антон Кочухідзе. Зараз короткий випуск новин, потім в студії авторська програма Дмитра Добродомова. Ми зможемо.